Майже 6 років тому Росія, порушивши норми міжнародного права та багатосторонніх угод, окупувала Кримський півострів. На 3 травня 2020 року Меджліс кримських татар запланував пішу ходу з материкової України до окупованого Криму. Акція отримала назву «Світ проти насильства і окупації. Марш гідності». Крім біженців з Криму, у ході візьмуть участь журналісти, представники громадських та міжнародних організацій. Вже 6 резолюцій прийнято на рівні Генеральної асамблеї ООН. Європейський парламент, де ми не є членами, як і Росія, також прийняті ціла купа резолюцій, звернень, декларацій. І саме головне, що відбувається з боку Європейського Союзу, вони приймають санкції і через прийняли пакет санкцій окремо щодо які витікають з окупації Криму. Всі ці рішення вони не можуть реалізувати самі. Тобто розумієте, що відбувається? З одного боку, ми про це дуже багато говорили, Росія їх тотально ігнорує, а з іншого боку, після того, як приймають ці рішення, їх, як ми говорили, ціла низка, багато і дуже справедливі, міжнародні організації, вони позбавлені можливості їх реалізувати. Аби укріпити свій вплив на окупований півострів, Росія дискримінує корінний народ Криму, татар та етнічних українців з проукраїнською позицією шляхом залякування, переслідування та викрадення. Натомість заселяє півострів росіянами, штучно змінюючи етнічний склад Криму. От у мене в руках такий список, ми його назвали «Інформація про громадян України», які утримуються в місцях несвободи на території Російської Федерації, Криму. Мається на увазі всі ті, які проживали і проживають в Криму, були заарештовані незаконно, позбавлені волі, або ті громадяни України, які в'їхали до Криму і там вони були заарештовані. Дивіться, це дуже великий такий список в мене, він на багатьох сторінках. Український політв'язень Іван Яцкін, який мешкав недалеко від Сімферополя, був незаконно ув'язнений Росією. Разом з дружиною виховували 2 малолітніх дітей та очікували у лютому на народження 3-ї. Нині окупанти звинувачують його у шпигунстві. Фактично його затримання відбувалося в середині октября, це було 16 октября минулого року. Но известно о нем стало только в декабре. Российские СМИ сообщили о том, что он задержан только 24 декабря. То есть более 2 месяцев он находился в Лефортово, в руках следователей ФСБ. Вывезли его из Крыма в день задержания. И обвиняют его в государственной измене посредством шпионажа. Следствие утверждает, что он передавал сотрудникам СБУ некие сведения, составляющие государственную тайну Российской Федерации. По этому обвинению ему грозит до 20 лет лишения свободы. Яцкіну, як і багатьом громадянам України, які проживають в окупованому Криму, силою нав'язали російське громадянство, наголошує адвокат Полозов. Мовляв, на цій підставі і ґрунтується псевдозвинувачення, бо в державній зраді можна звинувачувати тільки громадян РФ, згідно з російським кримінальним кодексом. На сьогоднішній день Яцкіна утримують у слідчому ізоляторі Лефортово. Суд щодо продовження строків тримання його під вартою відбувся у грудні, за яким термін продовжили до березня. Натомість в СБУ спростовують звинувачення РФ, називаючи припущення співпраці з Яцкіним безпідставними. Страх. Ось на що розраховує Кремль, коли переслідує українців та татар, які попри окупацію залишилися в Криму. Тому й розраховує, що не витримавши напруги, вони самі покинуть півострів. Звісно, все це підігрівається пропагандою, яка лється з російського телебачення. И снова очередные бредовые попытки то ли припугнуть, то ли напомнить о себе, то ли показать свой не совсем здоровый рассудок. Экс-депутат Верховной Рады Рифат Чубаров заявил о предстоящем походе на полуостров. Кстати, запланированный марш уже назвали агонией в Госсовете Крыма. Небольшая справка из медицинской энциклопедии. Агония – состояние обратимое, но, мне кажется, не в этом случае. Так
Так званий глава Криму Сергій Аксьонов охарактеризував марш гідності, який планують провести активісти 3 травня, провокацією. Каже, що учасників заходу чекає жорстка відсіч. Якщо справа дійсно дійде до спроб незаконного перетину кордону, до спроб вторгнення на російську територію, то такі дії, безумовно, будуть припинятися жорстко і відповідно до закону. Українській владі варто задуматися про наслідки провокації. Не поскупилася на погрози і депутат Держдуми Росії Наталія Поклонська, написавши у своєму фейсбуці: «Ну, ми будемо вас чекати і після великого походу на Крим допоможемо влаштувати автопробіг по півострову. Для цього навіть виділимо святкові автозаки і прикрасимо їх різнокольоровими кульками. Ми такі раді вас бачити». Експерти не виключають, що напередодні маршу у Криму може пройти нова хвиля репресій, яка може торкнутися як представників кримських татар, так і тих громадян України, які зберігають патріотичну позицію. І, мабуть, подобні дії зі сторони українських патріотів, кримських татар з материкової частини України повинні цих людей воодушевляти. Але в Криму проживає і достатньо велике кількість тих, хто лоялен Росії. Ці люди придерживаются совершенно других позиций. Это те люди, которые в 2014 году рассказывали про мифические поезда дружбы с бандеровцами и правым сектором, которые должны были приехать, якобы вырезать их всех. Вот они воспринимают заявление Чубарова, наверное, с этих позиций. У Держприкордонслужбы Украины подтвердили законность акции «Світ проти насильства и окупации. Марш гідності» та заявили, что не будут ей перешкоджати. Мовляв, законодавством чітко визначено порядок перетину адміністративного кордону з окупованим Кримом.